Сулейман! Увага! Швидко! Сюди, сюди, сюди! Під стіну! Чемно, вклоніться! Не смійте піднімати очі! Султане! Ірина Гатун, ти що робиш? Ти що думаєш, що я цей серіал не дивилася? Вставай, курва! Вечір в хату. В гарем. Добре, давайте по-іншому. Слава Україні! Здрасть. Я кажу, слава Україні. Ох, героям слава. Це вже інша справа. Хто з вас найкрасивіша жінка Сулеймана? Ну я. Я запитаю ще раз. Хто з вас найкрасивіша жінка Сулеймана? Вирок, Сулеся Іванівна. Молодець. Алло! Роксамаха, взагалі-то в гаремі главна я. Добре, будь. У нас буде все, як в українській сім'ї, де чоловік теж думає, що він головний, але вирішує все жінка. Отже, розберемо обов'язки. Головна по прогулянкам з султаном – я. Головна по сексу з султаном – я. Головна по кальяну з султаном – я. Головна по сну з султаном – до речі, він хропить? Так. Тоді головна по сну з султаном – ти. Головна по обідам і вечерям – теж я. А сніданок? По сніданку – ти. Я зранку сплю. Все. Я пішла в свою окрему кімнату. Вилетить міг мене не будити. Будуть летіти шахеди – виноси мене за дві стіни. Якщо будуть питання, пишіть мені в лічку. Шампанське купила на всіх, цілую вас, ви – ваші розбиті дзьобики. Thank you.